За добу з 25 по 26 вересня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Пожежа, спричинена влучанням ворожих боєприпасів, трапилась у Чугуївському районі області. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном ДСНС. Протягом доби рятувальники зведеного загону у місті Балаклія продовжували роботи на зруйнованій будівлі каналізаційної насосної станції. Забезпечено енергоживленням 6 багатоповерхівок за допомогою електростанцій 600 кВт. У місті Ізюм проведені роботи з розбору завалів на території загальноосвітньої школи номер 4, а також даху та другого поверху трьохповерхової загальноосвітньої школи номер 12. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби здійснено 60 залучень. Обстежено та очищено територію загальною площею 26 гектарів. Вилучено та знешкоджено 1083 вибухонебезпечних предметів. Основні зусилля піротехнічних підрозділів направлені на об'єкти критичної інфраструктури, розмінування водо-, газо-, теплоелектромереж з метою їх відновлення у місті Балаклія та місті Ізюм.